Доброго дня. Тема сьогоднішньої прес-конференції члени кола народної довіри про порядок на Майдані. Учасники прес-конференції: Руслана Лижичка, Сергій Поярков, Олег Міхнюк, Олександр Сергійович Кривоносов. Сюди, прошу. Олег Мацик. Ярослав Бабіч. Все. Перший меседж – це те, що в суботу ми запрошуємо всіх на прибирання Майдану, тому що ми дуже би хотіли… Дякую. Ми б дуже хотіли, щоб все-таки, оскільки… Да. Ще раз повторюю. Ми дуже б хотіли, щоб в суботу, 22 березня, всі кияни, всі ті, хто живуть на Майдані, всі ті, хто не байдужі до проблем Києва, України і Майдану, щоб вони вийшли на прибирання на всього, що тут є зайве. Частково це можуть бути барикади, це різні там сміття, ну і взагалі те, що нам заважає. Тому що вже потеплішало, зараз стало набагато
складніше людям на Майдані, тому що, в принципі, і епідеміологічна ситуація, оскільки тут величезне скупчення людей, стає досить загрозливою. Треба обов'язково зробити так, щоб загальними зусиллями все-таки на Майдані були тільки ті, хто сотні, які живуть тут, які не хочуть йти з Майдана, щоб там була дисципліна, щоб на Майдані все-таки в палатках не жили бомжі, тому що це абсолютно проти всіх санітарних норм і, в принципі, це не подобається киянам. По-друге, треба зменшити саму площу, яку займає зараз Майдан, і дати можливість киянам проїхати по вулицям, які заблоковані. Тобто на тротуарах можна залишити і частину барикад, квіти, і всі, хто бажає тут бути, і всі, хто вшановують пам'ять загиблих, вони безумовно можуть залишатися. І тут я, наскільки знаю, є конкурс по меморіалу, який буде, по пам'ятникам, які тут будуть встановлені. Але оскільки весною збільшується кількість автівок, то все-таки проїзд треба максимально зробити зручним для киян, щоб вони не страждали від транспортного колапсу, тому що місто стоїть. І, в принципі, треба, щоб було чисто, тобто треба допомагати комунальникам, всі, хто були на Майдані, всі, хто мають авторитет, всі, хто мають, кого впізнають, вони повинні залучатися до прибирання, тому що весна і тому що треба все-таки полегшити життя киянам. Я розумію, що, мабуть, до президентських виборів Майдан буде стояти, і це правильно, це рішення Майдану, але все-таки його об'єм і кількість людей треба, щоб вони були оптимізовані. То ми закликаємо всіх долучитися до нашої ініціативи і 22 числа все-таки допомогти якомога більше прибрати всього, що тільки буде. Руслан. Так, по даному питанню я хочу доповнити, що найголовніший меседж, який сьогодні має прозвучати, на мій погляд, я не нав'язую, але на мій погляд, це те, що Майдан має бути зараз кращим, ніж коли ми на нього прийшли. Це була фраза і Андрія Парубія, у нас вчора була нарада. Ми збиралися і збираємося зараз кожного вечора і обговорюємо дуже багато важливих питань. Я зараз зроблю своє звернення з приводу вічі в неділю, яке ми хочемо зібрати. Але все-таки Майдан – це і лице. Лице не просто території в Києві, не просто центру Хрещатика. Це є обличчя тої ідеології, яку ми запропонували світу. А ця ідеологія є героїчна. І вона є сьогодні занадто велика, щоб на Майдані були якісь елементарні організаційні проблеми. І оскільки ми знаємо, що є люди, от яким просто прийти і сказати, не треба пити на Майдані, не треба смітити на Майдані, не треба сваритись на Майдані, не треба битись на Майдані, не треба стріляти на Майдані. От. Ми хочемо сьогодні за допомогою мас-медіа, за допомогою того, що ви розповсюдите цю інформацію, і за допомогою того, що ми запрошуємо людей на генеральну чистку Майдану в суботу, і ми будемо брати самі віники, лопати, і будемо це робити з вами в тому числі. Тобто ми запрошуємо всіх без винятку. Якщо має Кличко вільний час, хай приходить. Якщо має, не знаю, Порошенко вільний час, хай приходить. Якщо має Оль Богомолець вільний час, вона прийде. Я прийду, Ярко прийде, ми всі прийдемо. Всі, хто були от, зацікавлені в тому, щоб Майдан мав обличчя сильне, я пропоную це зробити. Якщо немає людини часу, то вона займається більш важливими питаннями для країни, бо тут треба зараз розділяти. Я не в тому, щоб, знаєте, зараз для піару якісь гучні поназивати речі, а для того, щоб пояснити, що ми не можемо всіх обзвонювати і говорити, так, дійсно, приходьте на Майдан. Я думаю, що всі, хто почує це оголошення, просто це люди мають для себе зробити висновки. Навіть якщо люди, які живуть біля Києва, можуть дозволити собі приїхати і допомогти прибрати в суботу Майдан, це буде необхідно. По-перше, в неділю, це вже друге моє оголошення, в неділю ми хочемо зібрати вічі. І
віче на 12 годину, традиційно, як ми його збирали, але не традиційне віче. Я вчора почула думку людей, які сказали, ну, все ж буде так само, буде сцена, будуть виступаючі, будуть люди, очевидно. Отут ви помиляєтесь, якщо ви так думаєте. Само по собі віче, саме в цю неділю, воно вже буде інакше. Тому що дехто з людей думають про Майдан в минулому. Але Майдан є, і він буде. І ми хочемо зібратися, щоб самим навіть зрозуміти, чим Майдан потрібен зараз. У нас є дуже чітке бачення, чому ми хочемо присвятити це віче саме в цю неділю. І я би вам хотіла цю конкретну інформацію зараз сказати. Тобто ми пропонуємо зробити віче, присвятити його безпеці і захисту України. І всі, хто може будь-що зробити для того, щоб укріпити країну, укріпити країну по максимуму, от цьому присвячено наше віче неділю. Особисто я хочу присвятити це боротьбі з путінською пропагандою. Тому що це зброя, яку ми не бачимо, ми говоримо, що добре, слава Богу, що в нас не застосована на сьогоднішній день зброя, не проливається кров, але війна йде. Вона йде повним ходом проти України. Путінська війна йде повним ходом проти України. І оскільки ми знаємо, що інформаційний хаос саме і спричиняє великі проблеми, і в нас є люди, які від Криму підтвердять, що таке, наскільки це неприємно, коли вам завдяки пропаганді промивають мозги, і наскільки це, в принципі, руйнуюче для психології людини, навіть на фізіологічному рівні, думаю, медики можуть це так само підтвердити. У цьому особисто я присвячу, що я буду робити на Майдані в неділю. У мене до людей просте дуже оголошення. От з цього моменту, якщо можна, камери можете починати фіксувати, бо до цього моменту я вам пробувала це пояснити ще раз. Ми збираємося цю неділю 12-й годині на віче показати, що Майдан є і що він може зробити сьогодні. Всі, хто проти дій Путіна, проти війни Путіна щодо України, всі, хто не погоджується з фальсифікованим приєднанням Криму, всі, хто хоче підтримати кримчан, українських військових, українських татар, всі, хто хоче підтримати наш Харків, наш Донецьк, наш Дніпропетровськ, наше Запоріжжя, наш Херсон, наш Маріуполь, всі ті міста, які були, є і залишаться Україною. І всі, хто хоче показати світу, що Україна є єдина, ми просимо прийти в цю неділю на віче. Це віче конкретно проти війни Путіна. Я би хотіла це зробити російською мовою, якщо ви дозволите, і англійською, дуже коротко, тому що це необхідно і надій для російськомовного населення і для англомовного населення. Ми збираємося в це воскресіння в 12 часов на віче. Показати, що Майдан є, і що Майдан може сьогодні. Всі, хто проти дій Путіна, всі, хто проти війни Путіна, всі, хто не согласний з фальсифіцированим присвоєнням Криму, всі, хто хоче підтримати кримчан, українських воєнних, кримських татар, всі, хто хоче підтримати наш Харків, наш Донецьк, наш Дніпропетровськ, наш Маріуполь, наш Херсон, ті міста, які були, є і залишаться Україною, всі, хто хоче показати миру, що Україна єдина, приходьте в це воскресіння на Майдан. Це ще виглядає так, що фактично це віче може дуже допомогти ситуації. Бо ви знаєте, як російський блок і як російські громадяни приїжджають на схід України, будуть розхитувати ситуацію, будуть продовжувати її розхитувати. Я не виключаю якихось диверсій і тут, в Києві, на Майдані. Я не виключаю і подальших диверсій на іншій території України. В мене навіть була інформація, що заради вже якогось там повного хамства вони пробували і на Західній Україні вже робити якісь підняття російських прапорів.
От, тобто, я вважаю це політичним хамством. Те, що робить Путін особисто, я вважаю це великим політичним хамством. І в мене буде так само звернення. Я навіть хочу звернутися до Китаю китайською мовою. Нам дуже важливо, і я це вже окремим роблю оголошенням, дуже важливо зробити зі сцени Майдану правильне звернення до Європи, правильне звернення до світу і до Китаю. Я дуже хочу підтримати все-таки Китай у тому, що він залишається з Україною. І нам дуже-дуже важливо це зробити в цю неділю. Все, я думаю, що я вже багато забрала і так часу від людей. Олег? Так, і... англійською, так. We want to organize a great meeting for this Sunday, 23rd of March, Vichy, in Kyiv, in Maidan, Independence Square. We advise everybody to support Crimea, to support eastern part of Ukraine, to support Donetsk, to say that Donetsk is Ukraine, Kharkiv is Ukraine, Dnipropetrovsk, Zaporizhia, Kherson is Ukraine, Crimea is Ukraine. To support Crimean Tatars, to support everybody who never give up. Все? Я думаю, це достатньо. Додати одну річ щодо заходу по прибиранню. Руслана абсолютно права, що Майдан став абсолютно іншим, що той Майдан, який починався, і той Майдан, який зараз, зараз це не просто площа в центрі Києва, зараз це меморіал. І на меморіалі не можна смітити, не можна пити, не можна битися. Тому що сьогодні ми прибираємо меморіал і місце, де загинули люди. І ми хочемо нагадати, що поводити себе на меморіалі, на місці, де загибла Небесна Сотня, треба відповідним чином. І саме тому ми закликаємо не тільки прибирати Майдан, а і далі відноситися до цього Майдана, як до своєрідної святині. Саме тому ми закликаємо не тільки в цю суботу прибирати Майдан, а щоб ставлення до Майдану, воно змінилося докорінно. Як правив і Парубій, і Руслана, Майдан змінив свою якість. І саме тому треба прийти і довести кожному своє відношення до Майдану. І я думаю, що всі абсолютно підтримують Руслану в тому, все коло довіри, що путінське хамство, воно не може не бути непоміченим. І тому я також приєднуюся до заклику приєднатися до віче, яке буде в неділю. Дякую. Александр Кривоносов, я свое обращение сделаю на русском языке, представляю мусульманскую общину. Действительно, в это воскресенье вече будет другое. Другое, потому что и другая ситуация в стране, и другие сегодня результаты. Два дня собирались представители всех сотен в украинском доме, в Кремле. Достаточно жесткий был разговор. И единое мнение, что Майдан должен сам навести порядок, Майдан должен стать жестче, дисциплинированней. Мне это близко как подполковнику афганцу. И, безусловно, с высочайшим принципом дисциплины. По-другому оно никак в такой ситуации не должно быть. Майдан ни в коем степени не должен разлагаться. Должны быть убраны все деструктивные элементы, все, кто абсолютно не имеет никакого отношения. Майдан – это открытая площадка, куда особенно выходные дни имеют доступ киевляне, но это место не только глубочайшей памяти, но и начало совершенно новой истории Украины. И все любые другие действия будут расцениваться и колом довіри, и советом сотен, и новоизбранным группой комендантов, не будет сейчас единоличия в этом отношении, будет расцениваться как прямое предательство. Теперь то, что я хотел бы еще сказать, пользуясь тем, что здесь собрались СМИ.
Буквально полчаса назад у меня состоялся разговор со всеми командирами частей, которые находятся в Крыму. Я дважды уже был в Крыму, сумел пробраться в эти воинские части. Особенно мне близок батальон морской пехоты «Феодосия». И к величайшему стыду и сожалению я хочу вам сказать, и я думаю, что мы в воскресенье дадим этому оценку. И думаю, что поддержат меня все. Мы должны обязательно встретиться с Турчиновым, с присутствием министра обороны и Порубия. Потому что час назад началась сдача частей. Всех частей в Крыму. У людей нет приказа по сегодняшний день, что и как поступить. В полном возмущении находятся командиры. Буквально вот перед тем, как выйти к микрофону, я говорил с командиром батальона морской пехоты «Феодосия». Батальон морской пехоты в Керчи полностью поднял российский флаг. Командование Академии военно-морских сил в Севастополе подняло российский флаг. Всего несколько курсантов спело гимн Украины, остальные все присягнули. 15 человек. Остальные все присягнули на верность России. По территории батальона морской пехоты в Феодосии сейчас полным ходом идут русские военные, гражданские не участвуют. Это единственный сегодня батальон, который старается держать и не дает ключи от складов. Что такое батальон морской пехоты в Феодосии? Это по высшей категории военизированное подразделение, потому что оно 3-4 раза в году принимает участие в боевых учениях. То есть там полная стопроцентная экипировка. Все лучшее, что есть по вооружении, все есть у них. Они не сдают пока ключи, но прессинг идет колоссальный. Прессинг идет колоссальный на семьи. Три варианта. Первый вариант. Или вы переходите на сторону России и получаете все блага. Второй вариант. Вы сдаете оружие, выходите, не принимаете присягу на верность России, но не остаются вам и служебные квартиры, вон. И третий вариант. Вы уходите и на материковую часть. Как уходите, не сказано. Ни грамма бензина, ни топлива, технику выводить нельзя, на чем выезжать нельзя. Даже, извините за слово, как мне сказал сейчас командир батальона, паршивый стул, за пределы батальона вывести нельзя. Поставлен вопрос, это имущество России. Это ситуация, которая сейчас, в последний час, происходит в воинских частях. Вот это абсолютное, вчера кто смотрел Савика Шустера, выступление Гриценко, Кличко и гражданских по этому поводу, это Гриценко говорил о том, что у нас есть 2 дня, как вы видите, на сегодняшний день никаких 2 дней. Даже не прошло и суток, как это началось. Да, Руслана правильно сказала, что бескровно, но это с таким колоссальным материальным позором для военных, я другого слова как военный человек не могу найти. И мне бы хотелось, чтобы Турчинов этот позор пережил. И ему придется за это отвечать. Второе. Буквально 5 минут назад позвонила мать, военнослужащая с Феодосийского батальона. Это вообще нет никакого объяснения. Я сейчас прямо после конференции еду в департамент образования Министерства обороны. Я хочу получить ответ. Построены курсанты в училище спецсвязи при КПИ. Им сказано, все, кто с Крыма, вот вам 200 гривен, документы и вон с Украины в Крым. Что за распоряжение? Кто дал такое? Как можно так относиться? Это проходит прямо сейчас. Курсанты стоят на плацу. Нет этому объяснений. Я считаю, что вечер разберется и в воскресенье обратится ко всем жителям и Украины, и Киева. Но я думаю, что вечер поставит сегодня вопрос о немедленной встрече с Турчиновым. И мы требуем получить ответ, что же происходит и как эти вещи... У меня есть, как у военного человека, как эти вещи называются. Что касается крымских татар. Это народ, который наш по вере. Все время на Майдане я выступал от имени мусульман.
Я говорил, мы поддерживали, но то, что сегодня мы делаем, это уже поздно, это вчерашний день. И я честно вам скажу, что все-таки 1/3 крымских татар проголосовала за Россию. Это уже совершившийся факт. И то, что сейчас обещают крымские татары, безусловно, это то, что внесет раскол в этот коренной народ. То, что делает сегодня Верховный Совет, это правильно, но это опять же слишком поздно. И опять это вопрос политический. Почему это происходит? Плюс в воскресенье, я думаю, вы услышите шокирующие вещи, которыми мы располагаем. И я хочу, чтобы это услышал весь украинский народ. И я думаю, после этого вечер не разойдется, пока не появится Турчинов, Яценюк на сцене Майдана. Поэтому я обращаюсь к вам, как средство массовой информации. Это будет действительно другой вечер. Это будет другой вечер. Так, я повністю згоден з попереднім виступаючим, він навіть, можливо, дещо змінив тон моєї розмови. Я почну з прибирання. Це надзвичайно важливо, і я пригадую, як починався Майдан, і наші ініціативи «Еко-Майдан», де ми навіть розділяли тару. І я пригадую, яким цей Майдан був. І не з нашої волі Майдан сьогодні змінився. Його багато в чому змінили дії влади. Але це не означає, що ми далі повинні чекати попередньої влади, поки за нас хтось цей Майдан змінить. Після того, як у Львові були спалені, розгромлені прокуратура, СБУ, МВС, минув лише всього лише один день, як львів'яни зібрались, вони не чекали, поки це влада зробить. Як львів'яни зібралися і зробили свою справу, вони не чекали, поки влада прийде. Вони принесли мішки від сміття, лопати, відра, знайшли машини і вивезли протягом одного дня це все сміття, яке було на вулицях. Яке, до речі, тоді прокуратура не дозволяла перед своїм будинком прибирати. Чому? Тому що це вигідно – знімати цей бруд сміття російським каналам, показувати розклад демократії, розклад Майдану. Тому я закликаю всіх киян, всіх небайдужих прийти і прибрати спільно, спільними зусиллями Майдан. Принести з собою рукавички, принести мішки від сміття, і всі разом це зробимо. Тепер щодо другої частини, про яку говорив попередній виступаючий. Так, цього разу віче буде інше. Віче буде з закликом і з основною тезою про єдність країни. Коли ми єдині, ми непереможні. І саме ми, основне наше гасло – це єдина країна. Але є ще, ми будемо в першу чергу закликати і виступати проти війни Путіна. Але є ще друга, дуже важлива теза, що ця влада повинна розуміти, що якщо вона буде проявляти і надалі таку бездіяльність, і надалі не буде нічого робити ні на внутрішньому, ні на зовнішньому фронті, і буде так ганебно програвати, цей Майдан може змінитись. Нехай вона вважається китайським попередженням. Дякую. Я підсумую ось ці два головні меседжі, які сьогодні пролунали, і зачитаю звернення. Перше, це коло народної довіри звертає особливу увагу на порядок на Майдані. Це стосується всіх сфер, як гігієни, так і охорони. Ми всі пережили на нашому Майдані тяжкі часи і трагічні події, про які ні в якому разі не можна забувати. Свята пам'ять героїв Небесної Сотні завжди буде в наших серцях.
Тому сам Майдан і місця навколо є для нас особливими і пам'ятними. На Майдані повинна бути чистота і порядок, також дисципліна. Потрібно приступити до активного прибирання та відновлення території Майдану. І це є нашим спільним завданням. Майдан має стояти, доки вимоги народу не будуть виконані, і має бути ще кращим, ніж він був раніше. Отже, розподіляємо роботу і приводимо Майдан до акуратного вигляду. Адже це вже наша домівка, на яку звернута особлива увага міжнародної спільноти. Тим більше, скоро Великдень, який ми всі, за нашою звичкою, традицією, на Майдані, зустрінемо на Майдані. Сьогодні організовуємо штаб і делегуємо йому втілення програми впорядкування Майдану. Тому в суботу, 22 березня о 12:00, запрошуємо всіх долучитися до прибирання Майдану. Зустрічаємося під сценою з рукавичками, пакетиками сміттєвими, весняним настроєм і долучаємось до прибирання. Отже, коло народної довіри оголошує: крок перший – це прибирання на Майдані. Меседж другий – віче, яке відбудеться в неділю, віче на підтримку Криму, Півдня і Сходу України. Віче, яке спрямоване показати цілісність і єдність нашої держави. Зважаючи на те, що агресія Путіна продовжується і цілком імовірно триватиме далі, український народ сильний, відважний і не приймає ніяких агресивних позицій. Тому чекаємо всіх в суботу до прибирання на 12:00 під сценою і в неділю зустрічаємось на віче. Дякуємо. Є запитання, будь ласка. Дивіться, є одна проблема, що дуже багато людей хочуть дочекатися, коли мене 40 днів від 20-го числа, і тоді вони здебільшого згодні розбирати барикади. Перше, що треба відкрити, це треба відкрити Паркову алею, вулицю Грушевського. Обов'язково треба, ну, це питання часу, але все-таки треба відкрити Інститутську. Тому що от та частина, яка від самого Майдана, від сцени до КМДА, вона ще може залишатися. Але оці всі артерії транспортні, їх треба відкривати 100%. Я повторюю, можна на тротуарах залишати рештки барикад. Там обов'язково колись будуть різні меморіальні речі. Але все-таки оці дві артерії – це те, що конче необхідно киянам відкрити. Це вже обговорювалося із сотниками, із... Ну, ви знаєте, я не можу сказати, що 100% на це погодилися, але переважна більшість людей розуміє необхідність відкрити ці вулиці. І от я одного вечора особисто розблоковував Грушевського ввечері вулицю, тому що там просто протестувальники її перекрили, не давали людям проїжджати, вони хотіли, щоб на них звернули увагу. Я туди прийшов і особисто сказав, якщо ви хочете зробити гарну картинку, от зараз під'їжджають російські ЗМІ, як ви заважаєте киянам приїхати додому відвезти дітей, то ви працюєте зараз на Путіна і на Януковича. Тобто не треба працювати на них. Як всі правильно казали, Майдан – це початок нової історії України, європейської, цивілізованої, де абсолютно інше ставлення до людей. Треба дбайливо ставитися до киян, які перші вийшли на цей Майдан. І їм не треба створювати незручності. Ми, на відміну від оцієї російської політично-хамської імперської навали, будемо демонструвати абсолютно інші критерії поведінки. Ви знаєте, я не можу бути впевнений, чесно, що завтра ці вулиці будуть відкриті. Тому що 40 днів повинно пройти з дня загибелі Небесної Сотні. Але максимально прибрати і підготувати до відкриття необхідно. Там насправді є чим зайнятися. Скажіть, будь ласка, можна ще одне запитання? Ви говорили, що є проблема в тому, що бомжі приходять ночувати, правильно? Так. А скільки зараз їхня кількість велика? Наскільки ви вже розмовляли з ними?
Знаєте, це є проблема. Переважно сотні живуть в будинках, і треба звернути увагу, хто живе в якій палаці. Якщо в палаці насправді живуть там представники якогось регіону, насправді живе якась сотня, люди, які були на Майдані, стояли на барикадах і які, власно кажучи, чекають виборів, то безумовно вони там залишаються, жодних питань немає. Але якщо там в палаці живуть люди без постійного місця проживання, є спеціальні притулки для них. Не варто, щоб вони розбивали палатки в центрі міста. Є така проблема, безумовно. Слухайте, якщо проблема є, ми ж не минула влада, ми не будемо її якось приховувати. Така проблема, безумовно, є. Кожна людина може пройти по вулиці і подивитися, що безхатченки обрали для себе Майдан як місце постійного проживання. Людина, яка постійно знаходиться на Майдані, скажу деякі моменти. Що стосується доріг, які будуть відкритими, ну рано чи пізно вони будуть відкритими, але потрібно поважати думку і позицію людей, які є на Майдані. Тим більше ми всі кияни, які багато все-таки киян, які тут є. Це раз. Друге, що стосується людей, які є на Майдані, це не можна, далеко не можна говорити, що там безпритульні чи щось таке. Звичайно, такий факт можливий, але він не те, що не масовий, це одиничні випадки, і не потрібно звертати на це якусь особливу увагу. Дякую. Можливо, запитання ще якісь будуть? У мене є запитання. Трошки воно відноситься і до вічі. Не стосується порядок на Майдані, і порядок на Майдані теж. Воно два в одному. Вчора до мене зателефонував скринник від Майдану. Вчора до мене зателефонував міліціонер слідчий і запропонував прийти дати пояснення щодо блокування Міністерства доходів і зборів, які проводились після 21 лютого з метою збереження державного майна. У мене таке питання до кола народної довіри. Це до мене зателефонували, але може зателефонувати до кожного, хто був на Майдані і хто такі дії проводив. І це телефонують вже представники нової влади, міліції. До мене питання, що треба робити, щоб захистити від таких дій Бога? Або, як він сказав, закриють скаргу, або я маю на увазі, що можна і слідчі дії далі проводити. І ми знову опинимося під пресом вже нової влади. Я не маю на увазі, щоб змінилось керівництво, але цей персонал залишився той самий. Що пропонуєте ви? Дякую. Я зрозуміла. На даний момент коло народної довіри не займається ні блокуванням, ні пікетом жодних державних органів влади. Нічим з цим не займається. Це займалися колись, два тижні тому, але зараз слідчі дії проводяться. Ви розумієте, я не кажу про зараз, сьогодні, я пішов блокувати. Я кажу про те, що було. Завтра буде віче, на якому будуть обговорюватися ефективний захист України і безпека. Можливо, там ви отримуєте більше інформації також з цього приводу. Після неділю буде проводитися віче. Все. Дякуємо вам.